Мікроскоп – оптичний прилад, який збільшує найдрібніші об'єкти в сотні тисячі разів. Свого часу його поява здійснила революцію у науці і відкрила людині світ неймовірно крихітних істот. А винахідником мікроскопа вважають Антонія ван Левенгука. Він народився у Нідерландах в місті Дельфті у 1632 році. Напівграмотний торговець мануфактурою у вільний час займався шліфуванням лінз. Левенгук назвав свої лінзи мікроскоп. Вони були маленькими, але давали вражаюче збільшення у 300-400 разів. Користуючись своїм винаходом, Левенгук став вивчати найрізноманітніші об'єкти, створивши власний мікроскоп, що включав всього одну сферичну лінзу невеликого розміру. Подивившись одного разу через нього на брудну краплину води, він побачив незліченну кількість дрібних живих істот і зробив висновок, що існує якесь мікроскопічне життя. Левенгук поклав початок новій науці – мікробіології. У 1680 році він представив своє відкриття Лондонському королівському товариству та отримав за нього почесне звання найбільшого дослідника і винахідника мікроскопів.